Понад 15 тисяч вірян з усіх куточків України. Усі приїхали на спільну божественну літургію у Софії. Її провели патріарх Варфоломій і голова Православної церкви України Епіфаній. Попри провокації від московського патріархату, служба відбулася, а тисячі голосів разом молилися за мир. Серед почесних гостей – п'ятий президент України Петро Порошенко. Саме йому вдалося об'єднати православних всередині країни і домогтися від церкви матері офіційного визнання єдиної української церкви. А після завершення літургії митрополит Епіфаній наголосив, що нинішній візит Вселенського патріарха увійде в історію як перший візит до незалежної автокефальної церкви України. Він подякував Вселенському патріарху за надання Томосу нашій державі, а його екзархам – за підготовку об'єднавчого собору. Дякую і Петру Олексійовичу Порошенку, який також брав безпосередню участь у підготовці цієї історичної події, яку я вже згадував, адже завдяки підтримці влади, держави, народу, Верховної Ради ми сподобались справді великого блага отримання Томосу про автокефалію. Вселенський патріарх Варфоломій також привітав п'ятого президента України. Тисячі і тисячі людей сьогодні прийшли для того, щоб відзначити візит його всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія до нас в Україну. Це третій візит його всесвятості. Але перший візит після того, як була створена, об'єднана, соборна Православна Церква України, після об'єднуючого собору, який відбувся тут, на цьому святому місці, в Святій Софії, 15 грудня 2018 року. І вже через декілька тижнів, 6 січня, в Константинополі, Українська Православна Церква України отримала Томос про автокефалію. Лідер Європейської солідарності подякував Вселенському патріарху Варфоломію, предстоятелю ПЦУ, митрополиту Епіфанію, парафіянам, вірним ПЦУ. Дуже велика подяка нашим капіланам, які сьогодні, так само, як і завжди, забезпечують безпеку, а на фронті забезпечують суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Ми молилися сьогодні за наших воїнів, які ці непрості часи несуть службу. І я думаю, що так само, як і Господь був з нами 15 грудня 2018 року, коли церква створювалася, так само, як і Господь зараз з Україною, і наші перемоги, перемоги українців ще попереду, бо Господь чує наші молитви.